друзі, всім привіт. Я сьогодні буду відкривати ось таку велику посилочку. Посилочка велика. Цю посилочку я замовила на сайті Prom. Знаєте, це дуже у нас популярний сайт. Багато там купляють, багато там є різного товару. У продавця багато товару. Можна у нього поставити всю одну посилочку, скриптувати. Я тут замовила... Тут вже повинно бути дві іграшки. Одна має бути машинка на пульті, такий як джип синього кольору. Я попросила, щоб дали синю, бо там у нього ще був червоний, але я попросила ще синього кольору. І така дитяча рушниця, там з якимись чи пістончиками, чи шарики. Щось там така якась, чи там то і то було. Ну, така різнокольорова. Зараз ми відкриємо і подивимося. Ви знаєте, треба було, звичайно, перевірити на пошті, але я не перевірила, я просто спішила, там треба віддати брату, бо я ще ж пішла по справах, і вирішила просто віддати брату машину запаковану, щоб він відвіз, щоб я його і не несла. Так що я її не відкривала. Треба було відкрити і перевірити. Ну, сподіваємося, що все буде добре. Все запаковано воно, звичайно, добре. Але побачимо самі іграшки. Сподіваюся, що самі іграшки теж будуть. Подивіться, як воно запаковане. Запаковане не все добре, але... Розрізати довго. Так. Візьмемо цю бумагу. Візьмемо. Так. І така от коробочка. Зараз її розріжемо. Розріжемо і побачимо. Чи там є все, що я замовила від. О. Ще бумаги понакладаю. О, така річниця. І джип. Бачите, друзі, тут більше дивіться, нічого немає. Але джип я замовляла зовсім не такий. І... він ще щось болтає, ще не знаю, чи він не поломаний. Зовсім не такий. Я замовляла чимось отакий, на похожий, тільки трошки був інакший. З синього кольору, а тут зовсім не такий. І ще я ще навіть не знаю, чи він... Ні, пульт є якийсь, але джип не такий. Бачите, вже помилилась. Хоча я його просила і замовила зовсім-зовсім другий джип. Бачите, це якийсь як динозавр, ще з чимось. І ось такий автомат, який ми тут... От шарики, і такі пістони. Але автомат зовсім, то, що намальований там був, це теж автомат не такий. Зовсім не такий. Там зовсім було одне, а тут зовсім друге. Коротше, прислали. Зовсім не то, що було. Не, ну що у них було на складі, там прислали. Просто ще не знаю, ці продавці продають, посилають зовсім не те, що замовляли. Я ще просила, да, синього кольору, 300 разів перепитала, є синьо, є синій кольор. Є. Дивіться, зовсім все розпалося. Все розпаде, не знаю, бо ж тут якісь... Проводки тут торчать. Пульт є, але не знаю, що це за проводок, від чого, де він там має бути. Бачите, подивіться, проводок.
чи воно розкладається, чи це воно все поламалося. Бачите, якийсь як дракон. А то зовсім не було. Я залишу або тут, або в там в сообществі, там в спільноті залишу, то і у себе в телеграмі я залишу, який це має бути. Який там мав бути джин. Дивіться, якийсь проводок торчить, чи не знати, чи це ще машина є. Типу, зовсім це до чого цей проводок? Де він має бути? Це ужас. Де воно має бути? Що воно має бути? А це до чого? Це до чого? Це від чого? Що це? Дивіться, це має бути? Де це має бути? Ну, так, коли колеса крутяться. Не знаю, пункт. Ой, друзі, я не знаю. У мене просто немає слів. Я не знаю, що ти замовляєш одне, ти його питаєш 300 раз. Відправте то. От як це зараз розсе? От я його зараз це все відкрию, а він зараз каже, що він назад не прийме. Бо воно все відкрите. От як його відкрити зараз? Як це йому потім сказати, що це не таке? Я тепер ще не знати, чи воно працює, це все. Бачите? Ну що, як його відкрити? Як його відкрити? Його ніяк не розрізати. Це треба розрізувати і перевіряти, чи він працює, чи він не працює. Це мусю розрізати, бачите? Щоб витягнути пульт. Треба ще розкрутити. Ну що, друзі, я так не перевірю. Я не зможу це все перевірити, чи він працює, чи не працює. Ну, джип. Ну так, він непоганий такий. Ну, але я замовляла зовсім другий. І синого кольору, а не червоного. Побачимо, чи ще він працює. Зараз я попробую цього. Це треба ще розкрутити і попробувати, які то тут. Не знаю, попробують всім, чи зможуть це відкрити. Це ще якусь відверточку не намочкати, розкрутити. Розкрутюся. От, бачите, от так я не знаю. Ти продаєш, ти хочеш займатися бізнесом, ти хочеш заробляти гроші. Але за чим дурити? Я не знаю. Я теж сама продавець, я сама продаю. Але я поки сама весь товар. Я думала продавати по дропшипінгу. Але от вже думаю, якщо там товар не добрий. Я привикла перевіряти. Я не продаю такий товар. Це я завжди товар. Я купила, я його перепродаю. Я його подивилась сама, перевірила його сама. Все нормально, добре, це... О, ще й упало. А, дві батарейки тут мають бути. Зараз попробую поставити батарейки. Я знайшла дві батареєчки. Зараз попробую. Чи він хоч їхати буде, чи не буде. Бачите, дивіться, він даже не їде. Бачите, я вклала батарейки. Он, оф, тут якась кнопочка, але вона не горить.
тут теж у цій машинці має бути ще батарейки. Чи що це в нього має бути? От, друзі, от що казати, от скажіть. У мене просто немає слів. Ні, поставила я батарейки правильно, все правильно. І машинка не їде. Не їде, дивіться, бачите, не їде. Навіть не горить, не знаю. Тут нічого немає, нічим не заряджається. А та машинка, той джип, який мав бути, він на акумуляторі. Той джип на акумуляторі. І він мав заряджатися. А як цю машинку заряджати? Як тут? Куди тут піхати? Батарейки? Чи що тут у ній має бути? Ну, нічого. Нічого не зрозуміло. Ладно, друзі, не буду вже вас затримати, але, бачите, от така. І автомат теж не такий. Це мав бути трошки інакший автомат. Ну. Отак, коротше, прийшла посилка не то, що отак. Хотіла я перевірити на новій пошті, треба було перевірити, а я нічого не перевірила. А так отримала, отак. Так що, друзі, не робіть мою помилку. Получаєте, на новій пошті все перевіряєте. Чи такий товар, чи не такий, чи працює, чи не працює. Чи зовсім вам відправили то, чи не то. Бачите, відправили зовсім не то. По-перше, не то, по-друге, не працює. Що машинка не та, що автомат не той. Нічого, зовсім відприслали не то, що треба. Все, друзі, отак, більше не робіть мої помилки, все перевіряйте. Все, друзі, дякую вам за увагу. Ну, я ще зараз попробую її, може дійсно в ній щось треба, може в ній щось є, якась батарейка, може там всередині ще поставити, може воно так відкривається, десь там всередині ще батарейка, може вона тут теж без батарейки, може вона працює. Ну, зараз будемо перевіряти. Перевірю, попробую, якщо працює, то добре, вже хай це така, як є, так і є, хай буде такий вже фасон. Але якщо вона не працює, то дуже буде погано. Так що будемо говорити про все. Якщо вам цікаво, чим це все закінчиться, трошки пізніше я поговорю з продавцем, це все перевірю, поговорю з продавцем і під відео все вам залишу. Все, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей. Пока-пока.